Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні в Одесі судять терориста із Придністров'я, який організовував спотворення наших пам'ятників та підпали волонтерських центрів. Той факт, що Росія намагається дестабілізувати обстановку в області, використовуючи громадян Придністров'я, черговий раз доводить, що влада окупантів руками невизнаних республік виконує брудну роботу, перекладаючи на них відповідальність за ці злочини. Подібне зараз відбувається і у так званій ДНР, де військовослужбовцям Збройних сил України та нашим волонтерам загрожує смертна кара по законам недореспубліки. Фактично, це військовий злочин, який за наказом Росії виконують звичайні терористи. Тому наша боротьба – це боротьба за можливість мати цивілізовану європейську державу, де закон пануватиме над подібним безладдям. Разом до перемоги! Слава Україні!